прийде день, ми будемо думати про війну в минулому часі. Захочемо нову сумочку. Чи кроси. Будемо спати всю ніч, згадаємо про серіали. Ігри, співатимемо нових пісень. Прийде день, і ми почнемо звикати щодня ходити до ліцею на роботу та навчання. Знову будемо перевіряти зошит. Писатимемо контрольні роботи, готуватимемося до державної підсумкової атестації та сесії. А літо, на канікулах чи відпустці, будемо планувати відпочинок у Криму чи в Херсоні, в Туреччині чи в Італії. Прийде день, і ми зможемо всі разом, усією групою, здійснити нашу давню мрію – поїхати до Чернігівського театру, щоб переглянути «Ніч перед Різдвом» або «Кайдашеву сім'ю». Можемо взяти з собою батьків. Можемо погуляти по валу і сфотографуватися біля гармат. Прийде день, і ми зваримо всі ті вареники, підсмажимо налисники, відсвяткуємо перемогу. Клопотенка покличемо. А в ліцейському меню нас буде влаштовувати навіть будь-яка невідома страва без солі та цукру. Прийде день, і нам не потрібні будуть нецензурні слова для того, щоб висловити свої емоції. Емоції будуть інші. І слова будуть інші. Кожен з нас оцінить красу і неповторність рідної мови. Прийде день, стихнуть наші відмінності. Ми пам'ятаємо тільки спільне. Наше унікальне вміння гуртуватися і всім серцем любити свій дім, свій ліцей, своє місто, свою Україну. Прийде день, ми забудемо звуки сирен і вибухів. І хоч вони привидами ще блукатимуть у наших снах і спогадах, але молитва, спів, тиха розмова з кимось рідним розчинять наш страх і тривогу. Прийде день, ми виплачемося і будемо плакати знову, знов і знов, але в очах стане трошки світліше. Прийде день, і ми відбудуємо нашу Україну. І кожен кожному буде, як золота пектораль. Нехай в цьому не залишається у вас жодного сумніву, навіть крихітного, в нашій перемозі. Прийде день, і ми обов'язково зустрінемося в новому навчальному році в стінах нашого рідного ліцею. Пам'ятаєте, як це було у 2018-му? В День знаний наш престижний городской лицей уже третий год проводит торжественную линейку без излишних пафосных речей, концертов, бантов, цветов и стихов. Уверенными рядами шагает к знаниям поколения 2000-х. Педагогический коллектив старается прямо с торжественной линейки вовлечь учеников в учебный процесс. В этом году директор лицея устроила веселый тест на общие знания, взбодрив еще немного рассеянных лицеистов и улыбнув взволнованных родителей. Я вас вітаю с початком начального року. Я вас вітаю с тем, что лицей сегодня в Киевской области, Славутицький лицей, стоит на третьей позиции, но она первая, я сейчас доведу, что она первая. Бо там цікавий такий рейтинг. Перше місце займає гімназія, не буду називати, щоб нікого не ображати, яка випустила одного учня. Друге місце – 4 учня, а в нас 3 групи. Ліцей, я вас вітаю, ви кращі в Київській області, ви кращі в Україні, безперечно. Вітаю вас, перемога! Словно волшебні мечти і желання летіли в небо, обгоняя друг друга яркі воздушні шари, повністю міняя небесну мозаїку. А далі директор ліцею лично дала первый в этом учебном году звонок персонально для каждой параллели лицеистов. В добрый путь, к тернистым вершинам знаний, наши уважаемые лицеисты, терпения вам, усидчивости и ясного ума. Верят в свой город и верою этой живут. И пусть на свете городов красивых много, и каждый славит город свой и свой уют. И где б я ни был, про Славутич вспоминаю и возвращаюсь, потому что дома жду. Дорогі наші ліцеїсти, прийде і ваш день, і ви зможете здійснити свої мрії, реалізувати свої можливості, втілити в життя свої мрії. Хай цей день настане швидше. Хай наша перемога додасть яскравих барв у ваше життя.
Все буде Україна!